На Тернопільщині сформували 5 надкластерних медзакладів, 7 кластерних і 13 загальних лікарень. Один із кластерних закладів – Заліщицька районна лікарня. Директор закладу Василь Оскоріп розповідає, одною з вимог до таких закладів є наявність реабілітаційного відділення. Щоб його відкрити, зараз проводять ремонт. Зокрема, збудували ліфт за приблизно 1,5 мільйона гривень та провели тендер на закупівлю нового обладнання для відділення. Вартість проєкту, який ми закупляємо, обладнання на 1,136 мільйона. Думаю, що ми до кінця року його вже завеземо і повністю тоді вже з нового року відділення запрацює в повному обсязі. Жителька Чорткова Віра Заболотна – пацієнтка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Заліщицької лікарні. Операція на жовчний камінець жовчному, це холестектомію робили. Вчора мене прооперували, почуваю себе нормально. І сьогодні вже додому хочу їхати. Чоловіка 2 роки тому оперували на таку ж саму операцію у Франківську у приватній клініці, то я думала, що тут може трошечки гірше. Але якщо порівняти, то тут краще. У Заліщицькій лікарні 200 ліжок, каже Василь Оскоріп. До кожного з них підведена централізована подача кисню. Для цього встановили кисневу станцію. Її вартість понад 3 мільйони гривень. Чоловік розповідає, станцію отримали від Міністерства охорони здоров'я. Станція, яка самостійно з повітря виробляє кисень і його подає по системі кисневого проводу в відділення. Чуєте отакий звук, що це лишній кисень, який виробляється, вона його стравлює. Крім до цього, вона має автономне живлення, дизель-генератор стоїть на 80 кВт у разі, якщо немає світла. Генератор автоматично протягом 50 секунд включається і станція працює далі. Медзаклад надає допомогу понад 120 тисячам людей. Це жителі Заліщицької громади, Товстинської громади, Борщівської громади, частково з Бучицької громади. Також в нас отримують медичну допомогу і жителі інших регіонів, мається на увазі Чернівецької області, Івано-Франківської області. В минулому році ми пролікували 7597 пацієнтів, із них 2500 – це були іногородні з інших областей пацієнтів. На даний час ми пролікували вже за 11 місяців поточного року 9235 пацієнтів. Я думаю, що ми до кінця року вийдемо на показник 10 тисяч пацієнтів за рік. Допомогу надаємо згідно договору Національної служби здоров'я. Ми маємо в цьому році, було нам підписано 21 договор з НСЗУ. На наступний рік плануємо 28. Які вимоги є у Міністерства охорони здоров'я, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. 28 видів медичної допомоги повинні надавати надкластерні лікарні. Кластерні лікарні в обов'язковому порядку повинні надавати 18 видів медичної допомоги. І загальні лікарні в обов'язковому порядку повинні надавати 6 видів медичної допомоги. Але крім того, вони можуть контрактуватися і на інші види додаткові. Вимоги є не лише до видів, але й до кількості наданої медичної допомоги, каже Ольга Ярмоленко. За її словами, таким чином планують покращити якість надання медичних послуг. Як це працює, жінка розповідає на прикладі акушерських відділень. Вимоги НСЗУ. Повинно бути 150 пологів за рік, а як нема 150, значить інший, то це заклад, в якого було більше, ніж 150 послуг. І для того міняється маршрут. Доводиться до відома екстренки, доводиться до відома сімейних лікарів, до відома жіночих консультацій, які спостерігають вагітних, щоб повідомити вагітних, що в нашому окрузі роди приймають тільки в таких установах. Чому є обмеження 150 пологів мінімум? Якщо 150, 12 місяців, це в середньому 15 пологів в місяць. В місяць, то виходить двоє пологів в тиждень. Значить, який рівень кваліфікації лікарів, які будуть надавати акушерську патологію, можна утримувати, але як будуть одні пологи в місяць, значить, це не той рівень надання акушерської допомоги. Як повідомила Ольга Ярмоленко, в області є 26 медзакладів, які не увійшли до спроможної мережі. Відтепер пацієнтів екстреної медичної допомоги у ці заклади не направляють. Наприклад, є Дедеркальська лікарня, яка не законтрактована в НСЗУ, вона утримується за кошти громади, але вона є поза мережею. Там тільки 10 ліжок, то екстрена медична допомога не може вести в найближчий заклад. Це заклад, який не має в своєму переліку особливостей надання медичної допомоги.
Одним із таких є обласний центр реабілітації та розвитку дитини. Його директорка Інга Купей розповідає, амбулаторно надають допомогу дітям від народження до 18 років. У 2022 році уклали контракти з Національною службою здоров'я на 3 пакети послуг. Коли почалося це контрактування для нас в 2022 році, почався поділ медичних закладів на кластерні, надкластерні, і фактично ми не входили в жодну спроможну мережу, тому що ми будемо монозаклад, який надавав тільки реабілітаційні послуги. Національна служба здоров'я прийняла таке рішення, що коли заклад спроможний укласти хоча б 2 контракти з нею, відповідно він може функціонувати самостійно, як самостійна одиниця. Така форма нас повністю влаштовує в плані того, що нам є достатньо засобів для того, щоб оплатити роботу спеціалістів реабілітаційного центру, для того, щоб мати засоби для придбання якихось нового обладнання, проплатити курси, якісь навчання. Оксана Шеремет розповідає, пацієнтом цього закладу є її син Дмитро. Мого сина аутизм, дитячий аутизм, тобто ми прийшли, тут йому було ще 4 рочки, тобто ми займаємося зараз йому 7 років, ми бачимо результати. Ми ходимо до психолога, фізичного терапевта, до ерготерапевта, зараз ходимо на масаж, також до логопеда. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.